будемо говорити про шлях України до Європейського Союзу і про те, який шанс ми зараз маємо на кращу країну і як його не змарнувати. Зокрема, Україна вже успішно виконала 72% всіх зобов'язань, передбачених угодою про асоціацію з Європейським Союзом. За 22 рік загальний прогрес збільшився на 9%. Про таке у щорічному звіті про виконання угоди за 22 рік йдеться. Найбільшого прогресу наша держава досягла у таких сферах: інтелектуальної власності, управління державними фінансами, юстиції, свободи, безпеки, прав людини та гуманітарної політики. В цілому, для отримання членства в Європейському Союзі Україна повинна втілити 7 реформ, зокрема, реформа Конституційного суду, судова реформа, втілення антиолігархічного закону, боротьба з корупцією. Долучаємо Максима Джигуна, політолога. Він завітав сьогодні до нас у студію. Пане Максиме, вітаю. Доброго дня. Про кожну з реформ поговоримо потрошки згодом. Для початку вступне ваше відчуття. Наскільки реальні ці вимоги, зокрема, там Єврокомісії, Європейського Союзу до нас щодо кандидатства? Наскільки реально їх виконати? Чи не є вони завищеними? Мені видається, що всі оці, як би мовити, прохання, так, тому що от європейці, вони ж не кажуть, що це наші вимоги до вас, це рекомендації, ось така дипломатична форма, такий оборот. І вони насправді є рекомендаціями, тому що вони в першу чергу потрібні для українського суспільства, і ми самі хочемо покращення і сфері там боротьби з корупцією, і реформ, і решти справ. Тому, власне, вони всі реалістичні. Інша справа, що деякі з них не прописані навіть детально для того, що ми повинні по них виконати. От, умовно кажучи, боротьба з олігархатом в Україні. Україна прийняла рамковий законопроект, яким передбачається взагалі викорінення цього явища, яке є рудиментом 90-х і який ми вже всі пережили. Але з іншого боку, європейці кажуть, що тут не надвеликий якийсь наш прогрес, при цьому не пропонуючи якихось альтернатив. Вони не кажуть, що конкретно ми маємо зробити, аби виконати ось ці зобов'язання. Тобто Україна наразі перебуває в очікуванні ось цих рекомендацій з наших європейських партнерів, аби робити більш детальні висновки і йти в цьому напрямку. Але що стосується принаймні двох напрямків, таких як закон про медіа і регуляція життя нацменшин і взагалі їхньої діяльності, в нас тут взагалі шалений прогрес. За останніми оцінками європейців, у нас 9 із 10 балів, тобто майже все виконано. І це вказує на те, що ми, українці, доволі така унікальна нація, яка при бажанні може прийняти все доволі швидко, доволі якісно і прогресивно для самих себе в першу чергу. Про швидкість будемо говорити трохи згодом, так? Давайте приєднаємо до нашої розмови Миколу Давидюка, політолога. Пане Миколо, вітаємо вас. Вітаємо. Отже, оцінюємо те, наскільки шлях України є успішним на шляху, даруйте за тавтологію, до Європейського Союзу, наскільки Україна успішна у виконанні зобов'язань, передбачених угодою про асоціацію. Ви як, за вашими відчуттями, ми попереду чи позаду? Наскільки ми зараз активні на цьому треку? Якби ми були попереду, ми вже були б там. Так. І вступивши в ЄС, вже вимагали б вступ в НАТО і кричали б у Брюсселі, чому так довго, чому ви тягнете. Тому я думаю, що ми десь посередині. Багато чого залежить, в тому числі, від політичного рішення в самому ЄС. Начебто всі за, єдине трошки приторможує Німеччина і дуже сильно приторможує Франція. Ну, от, і на рівні політичному типу самого Макрона, і на рівні частково їхніх бізнесів. Плюс, ну, зрозуміло, що втручається десь Росія, яка намагається нам вставляти палки в колеса. Для прикладу, блокування зернової угоди, типу, коли нам забороняють ввозити зерно, там Болгарія, наприклад, Польща, Румунія, тобто країни, які самі вимагали, типу, допоможіть зерном, тому що треба його продавати в Африку і самим треба, бо буде політична криза. Сьогодні, типу, грають в якісь такі містечкові кулуарні ігри, коли нам забороняють продавати зерно, так? Чи були там якісь певні, ну, знову ж таки, не порушення, це такі тертя, типу, коли одразу продавали в країні, через яку перевозили. Так, я думаю, це питання вирішується, його можна вирішити достатньо швидко, тому що дійсно не всі європейські країни конкурентно спроможні конкурувати з Україною в аграрних питаннях. От, але це такі речі, які швидко вирішуються. Друга річ, це крім стопів, які є в самому Європейському Союзі, я думаю, що нашим депутатам можна було б швидше, трошки більше працювати, бо пройшов рік від кандидатства.
ну а наш віз поки що й досі там. От, ну, його ми, до слова, треба зрушити. Ну, з народних депутаток скоро долучимо, тому ви зможете їй особисто це сказати. Запитаємо в неї особисто. Не забудьте. Спрос буде сильний. Так, дивіться, і насправді друга річ, що ми робимо в країні, дійсно створена на базі парламенту зараз якраз така комісія, робоча група, типу, яка буде займатися імплементацією, віце-спікер якраз цим займається Корнієнко, імплементацією європейського законодавства. Я думаю, тут ми дійсно додамо швидкості, підемо швидше. От я бачу політичний страх Європи приймати нас в війну, але з моїх кулуарних дипломатичних джерел я знаю інформацію, що Європа вже прийняла рішення брати Україну одразу по завершенню війни. Причому в достатньо швидкий спосіб для нас буде створений так званий фаст-трек, типу, коли ми швидко поза, що називається, поза чергою, поза правилами, ми явно обганяємо всі балканські країни. От, і тут теж важливо не потрапити в пастку балканських країн, коли начебто рухали швидко і вже-вже-вже. Майже, а потім 20 років хлопці і дівчата поступають в університет, тоді, коли вони народились, їхні батьки мріяли, що вони вступлять в ЄС, ну, типу, наприклад, Македонія, Чорногорія. Так, а в чому там проблема? Так. Вони не змогли остаточно вирішити пропозиції, рекомендації ухвалити, які від них хоче Європейський Союз? Чи це, знову ж таки, все впирається в політичне лише рішення? Я вам більше скажу, трошки цинічні речі. Їм сказали, типу, давайте завершуйте війну, приймайте будь-які умови, а ми швиденько вас візьмемо в ЄС. І не взяли. От це вам чесно те, що було. Так само Боснія. Боснія взагалі одна з найбільш пострадавших країн в часи цієї війни. Ну, але країна, в якій нічого не сталося, яка прийняла, ну, просто надзвичайно жахливі умови, яка прийняла, змінила своє законодавство, де в кожному селі по 4 президенти. Ну, от вони змінилися під тиском ворога, але нічого не сталося. Вони в ЄС не війшли, в НАТО не війшли. Там Чорногорія хоча б частково, Албанія, Македонія хоча б частково виконали свій євроатлантичний план. Ну, от, а є країни, які нічого не зробили і нічого не отримали. Тому тут треба бути обережними, тому що всі начебто друзі, всі партнери, але в кожного свій інтерес. Тому Україні треба не те, що йти в ЄС, треба себе заштовхнути і зробити так, щоб в них не було змоги відмовитись. Зараз на нашому боці точно українське лідерство в світі, те, що ми задаємо порядок денний. Зараз точно за нами стоять велика кількість світових дипломатів публічно, але знаєте, треба пам'ятати, що не публічно вони теж мають дуже двояку думку. Для прикладу, Гутерреш, да, з секретних документів, які виплили в Штатах від Тейшери. Ну, типу, начебто був за-за-за, а потім там дзвонив помічникам, йому те не подобалось, що в Україну приїхало не подобалось, наших захисниць йому вітати не подобалось. От так само і з деякими євробюрократами, начебто на камеру за. Але якщо в нас є публічний тиск, а він у нас є, ми можемо його використати, його треба використати і зробити так, щоб Україна була в ЄС. Бо в ЄС це вступний квиток наш до НАТО. От бачите, зараз ну не виходить ніяк фізично проштовхнути країну одночасно і в ЄС, і в НАТО. Але прийшовши в ЄС, ми скажемо, друзі, вибачайте, нова реальність нас тупиці. Ми йдемо в НАТО. І потім нічого цим не зроблять, крім того, як нас прийняти й туди. Давайте про це трошки згодом. А зараз давайте детальніше зосередимося на оцих 7 реформах, які має втілити Україна для того, аби її шлях... Які нам рекомендують. Які нам рекомендують, так. Рекомендують, але насправді ж це варто взяти лапки. Наполегливо рекомендують. Давайте так. Нагадую, у нас в студії Максим Джигун, політолог. Пане Максиму, ми вже з вами згадали закон про медіа і закон про нацменшинства, меншини, де ми маємо... Ні, певні успіхи ЄС про це звітує. Ви як оцінюєте, яка з реформ найбільш успішна на цей час? Так, ну мені здається, що власне ось ці два напрямки вони є найбільш успішними, адже всі ті власне наші вимоги, які до нас ставили європейці, ми знову ж таки кажемо, що це рекомендації. Звісно, ми по них досягли серйозного прогресу. За останніми оцінками, які ми отримали від наших європейських колег, 9 із 10 балів реалізовано. Проблема, знову ж таки, навіть в цих нібито завершених майже етапах, які ми маємо зробити, в тому, що по тих же нацменшинах питання щодо наших сусідів, які мають чимало до нас претензій, в тому числі Румунія та ж Угорщина, які
ось так системно вставляють палки в колеса для того, аби Україна не могла і по цьому напрямку сказати, що ми на 100% виконали ось ці вимоги. Є, звичайно, в нас напрямки, які найбільше просідають, це, зокрема, там і судова реформа. Давайте про це детальніше. Назвіть, будь ласка, напрямки, де в нас прогрес поки найменший, щодо те, якщо говорити про ці 7 рекомендацій. Так, ну, власне, найменші оцінки нам ставили за напрямком судової реформи, перезавантаженням Вищої ради правосуддя і ВККС. Там є певні юридичні складнощі, які обмежують зробити це швидше і зробити ефективніше. Зрозуміло, що є проблеми із відмиванням грошей. Тут стоїть питання в тому, що парламент має проголосувати доволі велику кількість законопроєктів, які б, скажімо, поставили Україну до норм міжнародних практик кращих по тому, як із цим боротися. Тут також є певні проблеми. Зрозуміло, що там в нас є затверджений керівник САПу вже зараз, є керівник НАБУ, але також є питання по тому, як їхня діяльність здійснюється. Там говорить багато про наближеність до окремих посадових осіб в українській владі, керівництва. І, власне, результати. Результати ніби є в питаннях там проведення обшуків, в питаннях відкриття кримінальних справ. Але якщо ми подивимося на статистику, скільки, власне, було доведено до суду і по яких отримували вироки, там корупціонери, так, крадії, то цього, на жаль, поки що не так багато. Пане Миколо, у вас який топ найуспішніших реформ, які рекомендує, нагадуємо, ЄС втілити в Україні? Ну, які так ви згадали про віз? Я дуже люблю образи. От які реформи найбільше допомагають рухати оцей віз в напрямі Європи? Дивіться, я думаю, що найбільше нам допомагає рухатись в Європу, навіть не те, що вони прописали їхні рекомендації, а Збройні Сили України. Те, що ми сьогодні боронимо Європу, те, що ми показали, що ми можемо бути одним із лідерів, те, що центр Європи з Брюсселя, Берліна та Парижу змістився ближче до Варшави і країн Балтії та України. Ну, а те, що сьогодні Європа, яка не вірила в Україну, якій соромно за це, ось це почуття вини, типу, вони нам давали 2-3 дні, а ми вистояли ще і їх повели за собою. От я думаю, все це в цілому дає розуміння того, що Європа не може нам сказати ні. Ось розумієте, якщо брати зараз політично розкласти вступ, то вони не можуть нам сказати ні, вони не можуть заперечити. Чому я кажу, що балканський сценарій може бути пасткою, коли вони ні не можуть сказати, але будуть затягувати. І затягувати так довго, що у нас в самих може пропасти інтерес. Для прикладу, Туреччина була кандидатом в члени Європейського Союзу з 87-го року. І вже в 4-му році, я пам'ятаю, як турецькі чиновники в брюссельських кабінетах просто, ну, них нерви не витримували, вони зривалися. Тому що, мовляв, ну, типу, вибачте, але ми вже чекаємо так багато часу. От. Але я думаю, що Україна робить дійсно дуже багато позитивних речей і насправді рухає всі ці напрямки. Так, найбільша засторога – це судова система і реформа, тому що корупція і суди – це те, що нас тримає якраз таки дуже близько до Росії. Якщо ми вирішуємо питання судів, то ми вже в ЄС. Повірте, причому на дуже крутих позиціях. Більше того, я б сказав би щодо національних меншин, Угорщини немає претензій до національних меншин в Україні. Розумієте, в Угорщини є претензії до своєї колишньої величі, якої в них уже давно немає. Я нагадаю, що деякі угорські диктатори називали себе адміралами морського адміралтейства, хоча виходу до моря вже на той час не було. От приблизно так само Орбан нагадує цих диктаторів, які хоче там говорити про якусь угорську імперію, маючи 10 мільйонів людей, ну от частина з яких живе, ну, по європейських рамках за межою бідності, да, якщо зрозуміло порівнювати там з регіонами України чи Молдови, це плюс-мінус там, ну так, важко дотягують до середнього класу, а по європейських рамках, ну, це жебрацтво. І от він довів їх до цього жебрацтва і зараз намагається вирулити цю ситуацію за рахунок ось цих маніпуляцій. Якщо зробити зріз, наприклад, як живуть українці в Угорщині, як угорці живуть в Україні, то вилізе просто дуже незручна для Брюсселю правда, що угорці в Україні живуть краще з точки зору законів і національних меншин. Ну, для прикладу, скільки українських шкіл в Будапешті, скільки предметів викладається українською мовою в Будапешті.
А з чого ми захищаємо тільки людей, які хочуть захищати Орбана, але не захищаємо українців? Таке ж питання ми Орбану теж можемо задати. Але Україна, дивіться, дуже мирно налаштована. Ми зараз боремо ворога головного, від якого, до речі, залежить і Угорщина з її амбіціями територіальними в Україні. Бо, знову ж таки, це ж не питання національних меншин, це амбіції, фантомні болі Орбана, який на націоналізмі накачує свій рейтинг і путінському газові. От, і тому ці заяви дуже часто робить він просто будучи вмотивованим якраз таки кешем, який йде на його і його брата офшор. Да? От, тому я бачу зараз історію в тому, що в Угорщині немає насправді великих претензій до національних меншин. Нам просто треба грамотно випустити законодавство, от, в якому ми просто збережемо наш національний інтерес, обмежимо політичні такі, скажімо, амбіції Орбана. Ну от, а по решті питань я не бачу взагалі проблем і перешкод. Український апарат Верховної Ради, депутатський корпус і Міністерство закордонних справ і президент всі налаштовані виключно в одну сторону вступати. Пане Миколо, давайте зараз ще зосередимося от на якраз на питанні нацменшин. От, пане Максиме, як ви вважаєте, ми зможемо подолати оце протистояння, протидію Угорщини в перспективі? Тобто, ну, від неї теж буде, від її голосу теж залежить наша перспектива вступу до Європейського Союзу. Які можуть бути механізми, як будемо домовлятися? Дивіться, перша теза. Шольц на рівні вже офіційному в європейських інституціях заявив про те, що підхід європейський до того, щоб приймати всі рішення одноголосно, він уже є пережитком минулого. От якісь романтики будували, вочевидь, Європейський Союз, які думали, що всі рішення можна приймати єдиним голосом, всі будуть погоджуватися, ніхто не буде качати якусь особисту політику, особисті якісь інтереси. Це може бути одним із шляхів виходу із ситуації. Другий інструмент впливу на Угорщину, яка, ну, сьогодні є таким троянським... Я перепрошую, виходом, ви маєте на увазі зміна законодавства, таким, чи зміна правил Європейського Союзу, щоб можна було, наприклад, не зважати на голос однієї країни? Що вже анонсував і Шольц, і пропонував робити на глобальному рівні всієї європейської спільноти. Просто другий, більшістю голосувати. Більшістю, так, більшістю голосів, тому що, ну, це ж демократія, так, більшість висловилася в такий спосіб, значить, маємо приймати ці рішення простої більшості. Наступний інструмент, як можна вплинути насправді на Угорщину, от, до речі, знову ж таки про те, що якимись романтиками будувався Європейський Союз як інституція, це те, що в Європейського Союзу немає жодного інструменту для того, аби відкликати країну і позбавити її статусу члена Європейського Союзу. Але в той же момент Європейський Союз має чимало інструментів впливу на економічну політику тієї ж Угорщини. Тобто це скасування тих додаткових траншів, постійних кредитів дешевих, іншої фінансової допомоги, яка надходить із Європейського Союзу до Угорщини. І це, мені здається, могло би дуже вплинути і на настрої як самого Орбана, так і на настрої суспільства, яке живе в якомусь такому популістичному каматозі і голосує за нього вже котрий раз поспіль. Це може бути додатковим інструментом. Ну і третє, найважливіше, що ми маємо розуміти, це те, що і НАТО, і Європейський Союз, попри там в перших заявах про те, що це оборонний союз, у європейців те, що це економічний союз, це дуже політизовані інституції. І тут політика грає головну роль. І от всі ті вимоги, які ми зараз виконуємо, наполегливі рекомендації, іншими словами, це ж з одного боку дійсно там якийсь перелік, який ми маємо зробити, а з іншого це ж продовження просто політичної дискусії. І, власне, позиція українського політичного військового командування в тому, щоб ми розпочали процес перемовин про вступ до ЄС якомога раніше, аби обмежити ось це вікно можливостей європейців, накидати нам нових якихось вимог, які ми ніби повинні робити. Тому я вважаю, що це все процес перемовин, це все процес політичного впливу як на Угорщину, так і на інші держави, які можуть мати питання, і питання, звісно ж, компромісу. Будемо рухатися далі, пане Миколо. Ви з нами? Та, з вами, пане... якщо можна, два слова буквально. Давай, давайте. Я знаю, що на закритих зустрічах фіни в підтримку України підняли питання взагалі виключення Угорщини з Європейського Союзу, якщо будуть продовжитися ось ці блокування. Саме тому, власне, вийшов Шольц, який дуже проти розвалу Європейського Союзу або виключення окремих членів, тому що втрачаються ринки для Німеччини, а для Німеччини економіка – це базис, не маючи супервеликої армії. От, і от якраз таки фіни поставили...
на місце Угорщину цю задиркуватість, продиктовану Москвою. От, і вони, бачите, навіть проголосували за Фінляндію після цього, тобто відчувають крепку руку сильно, і проголосували навіть після цього за вступ цієї Фінляндії в НАТО. Друга річ, я думаю, що прийде Україна в ЄС, і тоді якраз таки ми дуже швидко і легко дисциплінуємо Угорщину, і всі питання будуть вирішені. Я в даному випадку зараз про дипломатичні, нормальні, дружні методи. Просто я думаю, що вони ображені, що їх давно не обіймали. От, і вони давно з українцями не говорили. Ви ж бачите, Орбан вже який там десяток років точно не приїжджав до Києва, тому це якраз таки можливо є причина його ось цих заздрощів і ненависті. Ну і найголовніше, я вам скажу, що Угорщина насправді дуже завжди погано партнериться, але типу ці з цих партнерств її треба вибивати і повертати в європейське лоно і в лоно натівське. Ну, тому що останні партнерства Угорщини це Австро-Угорщина. Да, вони завжди ж звикли, що в них є хтось старший, якийсь брат. От їх треба зробити, щоб старшим братом або Україна була, або Брюссель. Бо, наприклад, спочатку Австро-Угорщина, потім вони підпрацьовували колаборацію з Гітлером, потім вони зараз співпрацюють з Москвою. Але коли Україна війде в ЄС, питання національних меншин як таке зникне, тому що буде спільна територія, спільний ринок, спільний доступ до всього. Якщо вони хтось так переживають, бо знову ж таки, чому ж Орбан ще переживає за ці національні меншини? Він хоче імітувати, що він для них щось робить. Бо якщо ви поставите камеру на виїзд з так званого, як угорці кажуть, угорського району в Україні, якого насправді не має, це два окремих райони, які вони так в своїй голові об'єднали. Ну, то ви поставите камеру і подивитеся, скільки автобусів їде на вибори в Угорщину, ви зрозумієте, хто власне голосує за Орбана. Але ці люди не голосують за Орбана, тому що їм подобається. А це все просто велика виборча схема. От, і такі схеми насправді Європейському Союзу ще варто було прослідувати. Ну, от. Тому я думаю, що насправді вирішення всіх оцих проблем і буде вступ України в ЄС, і буде якраз таки наше лідерство, за яким потягнуться угорці і скажуть, окей, ми хочемо, щоб ви були нашими пане, старшими пане, братами. Да, пане Микола, тільки хотіла вас спитати, чи не може так статися, що ви цікаву таку тезу назвали, що Угорщині завжди потрібен був такий патрон, назвемо, так, такий старший брат. Чи не може статися так, що ми зможемо стати, коли війдемо в ЄС, або вже зараз пропонувати Угорщині стати оцим старшим братом чи старшою сестрою? Будемо провідниками їхніми, показувати їм шлях світла майбутнє. Дивіться, я думаю, що хай рівняється на Брюссель, вони туди вступали, просто в якийсь момент Орбан почав перевзуватися на ходу і переорієнтовуватися. Насправді там питання дуже просте. Залежність від Росії в газових питаннях, які дозволяють Орбану грати в популізм і націоналізм. Путін дає там на кілька мільярдів газ дешевше, частину він ложить Орбану в кишеню, і це відповідально заявляє. От, якщо проаналізувати хорватські закупки зброї і один таємний офшор його брата на Кіпрі, можна дуже легко зрозуміти всю політику Орбана. Плюс деякі НГО, які заробляють на бюджетах Європейського Союзу. Пане Микола, ми сьогодні... Так. Дивіться, пів слова. Але насправді ось ця залежність не є для Угорщини катастрофічною. От це енергетична залежність, і насправді вона легко долається. Італія, для прикладу, продемонструвала, що будучи суперзалежною там більше ніж півстоліття від Росії, залежність газу сьогодні повністю анульована. А в коктейлі газовому, який Італія закупає і в Лівії, і в Алжиру, і зараз будують скраплені термінали, будуть по всьому світу за найдешевшими цінами купувати. Сьогодні російський відсоток менше 10, то для Угорщини це все вирішити буде надзвичайно легко. От, і ми їм підскажемо, як це потім в майбутньому зробити. Пане Микола, ми сьогодні з паном Максимом згадували проблеми з нашою антиолігархічною реформою, за яку ми, попри те, що ухвалили закон, так званий закон про олігархів, все одно отримали одну з найнижчих оцінок, якщо говорити про ці 7 рекомендацій Європейського Союзу, от як бачу. Пам'ятаєте, до війни от постійно говорили, була дуже така часта теза, що в нас країною керують олігархи, якісь бізнесмени. Потім на когось з них наклали санкції, хтось почав допомагати Збройним силам. І ще й ухвалений закон про олігархів був. Чому тоді все одно ми отримуємо таку низьку оцінку, яких ще реформ стосовно крупного бізнесу, стосовно олігархів не вистачає Європейському Союзу? Ну, дивіться, теж дуже дивно, коли нам кажуть, що типу в нас погане антиолігархічне законодавство, а в самих Берлусконі там 5 разів був прем'єр-міністром. Власник медіасет, там каналів цих рай, там рай 1, рай 2, рай 5, рай 9. Типу, окей, ну типу, наше погане, у вас краще. Ну, типу, будемо брати ваше. Дивіться, українці точно зацікавлені знищити олігархію. Питання, як виписати закон? Ну давайте разом сядемо і випишемо. Чи зацікавлені ми в олігархах? Ні.
війна знищила олігархат. Треба його добити і просто оформити, власне, це. Друга річ. Олігархи втекли. Чи є їм місце в новому суспільному договорі? Олігархи здавали міста. Подивіться, які олігархи, які міста обіцяли захищати, і подивіться, чи вони їх захистили. Маріуполь, який олігарх літав туди, два навіть олігарха літало. А де вони сьогодні? Обіцяли мільярди туди інвестувати. Де це все? Крім Збройних сил, сьогодні головний олігарх – це Збройні сили України, розумієте? Ось на цього олігарха треба робити ставку. А решта здулися, кинули державу, тікали через Чернівецькі там пропускні пункти і тільки просили, щоб в паспортах не ставили відмітки, що вони виїхали. А в Будапешті ждали літаки, які потім возили їх в Швейцарію. Це ж правда, теж так і Європа. Панове, а чого тоді, чого це тоді не є аргументом, аргументом для Європейського Союзу? Чому вони нам дають таку оцінку, ну, не, доволі низьку в боротьбі з олігархічною системою? Що ми перші серед країн Східного партнерства, до слова, за оцінкою від Європейського Союзу, якщо не помиляюся. Утім, цього все недостатньо. Пане Максиме, як ви вважаєте, це політика? Безперечно, політика. Зрозуміло, що олігархат – це явище більш поширене в країнах Східної Європи, зокрема Україні. І, можливо, європейці, які вже пройшли певний шлях еволюційний у там політичному своєму розвитку, економічному, вони дещо відходять від цих явищ або переводять, принаймні, олігархів у більш якісь законні рамки, заводять їх у якісь обмеження, з яких вони не можуть вийти. Мені видається, що за час війни більшість українських олігархів мали би зрозуміти, що політичного життя у них тут і економічного життя більше не буде. Частина з них, безперечно, втратили свої підприємства, заводи, якісь інші сфери впливу. Багато хто позбувся медіа-активів, тобто тих ознак, які якраз їх і позначали як олігархів, так, і робили з них серйозних гравців політичних, економічних в країні. Тому, звісно, що завдання і України як держави, вочевидь, викорінити до кінця це явище. З іншого боку, українське суспільство, як ніхто, зацікавлене в тому, аби олігархату в Україні не було. Тому ми повинні домовитися про те, на що в подальшому в Україні є або великий бізнес, та, там, у формі однозначно не олігархату, при якому всі грають за єдиними правилами гри. І от мені здається, що гарантом виконання ось цього договору будуть саме українці, а не європейці. Тому що немає якоїсь іншої сили, яка би хотіла цього більше, аніж той народ, який, власне, від цього олігархату потерпав протягом десятиліть. Але ж крупний бізнес, він у багатьох країнах впливає на політику, так чи інакше? Впливає. Є певні, скажімо, важелі, за якими вони можуть впливати, в яких вони обмежені. Тобто, в той момент, коли одна людина може керувати частиною бізнесу цілком в Україні, мати монополію, при цьому мати політичні партії, чи впливати на них, чи мати медіа. Тобто всі ті, власне, показники і ознаки, за якими РНБО свого часу розробило поняття, якби, олігарха, так, за якими складовими він складається. Тобто я сумніваюся, що в Європі є такі гравці, які впливають принаймні публічно і офіційно на багато різних процесів в країні. І оце, мабуть, наш феномен, який нам дістався в спадок від таких лихих 90-х, якого потрібно позбавлятися зараз. І от ми говоримо про те, що війна, безперечно, це горе, це величезна трагедія для всього народу. Але з іншого боку, саме війна стала каталізатором того, що явище олігархату, принаймні в Україні, має зникнути. Пане Миколо, ще один наслідок лихих 90-х – це відмивання коштів, яке ми спостерігаємо, яке спостерігає Європейський Союз у нашій країні. Теж не дуже висока оцінка у боротьбі з відмиванням коштів у нас від ЄС. Чому, знову ж таки, як ви оцінюєте процес, який пройшла Україна у цьому напрямку? Це півслова ще за олігархів, тому що це теж дуже напряму пов'язано з відмиванням коштів. Нам треба робити ставку не на закон, тому що його Венеційська комісія насправді оцінила не дуже високо, саме сам закон. Мені здається, що треба ставку на суди робити. От чесні суди – це буде запорука, в тому числі конституційний. Да? Тому що сказати, яка різниця між олігархами чи суддею Тупіцьким, який зараз живе в Відні, до речі, ну, теж ще одне олігархічне місто, ну, от, нічим не відрізняється. От, якщо олігархи мають власні канали, то той може там скупити половину медіа. І це теж
Це теж говорить про те, що ось якраз таки суди – це відповідь до деолігархізації України. Хоча я скажу, що в мене було багато інтерв'ю, в тому числі для і Молдови, і для Румунії, от, які хочуть копіювати наше антиолігархічне законодавство. Але не законом про те, що олігархів немає, ми вирішимо олігархічне питання. От коли ми вийдемо на вулицю і скажемо, що дійсно вони не впливають, або зайдемо в Верховну Раду, де олігархи зберігають свою нерухомість, да, типу в вигляді депутатських мандатів, ось там ми зрозуміємо, що дійсно їх немає. Поки що вони залишаються. Сила все рівно є. Вони не стали великим бізнесом, але вони стали маленькими олігархами. І все рівно будуть намагатися нас з вами обікрасти на відбудові, там подавати в суд, бігти перед державою, намагатися десь втерти нам носа в бюджетних справах, в енергетиці, в багатьох інших. Ну, тому ось тут треба буде Україні все-таки дотиснути, тому що, давайте чесно, якщо зробити світовий аналіз, то багатше живе населення тих країн, де олігархів немає. І там якраз таки живеться краще. От, оце якраз таки для нас відповідь. На рахунок відмивання коштів, дійсно, ця історія є, але треба її, наші корупціонери, це 100%, наші олігархи 100%. От, але і сюди додайте ще російських олігархів. У нас безліч російських олігархів, які звідси виводять кошти, легалізують їх, в тому числі кримінальні, бандитські і олігархічні гроші путінських планів. Тому нам треба, вичищаючи наші корупційні авгієві стайні, так само і почистити російське, що буде ще й вдвічі приємніше. Дивіться, відмивання коштів напряму впливає на стан достатку наших громадян і нас самих. Тому ми тут повинні бути дуже прискіпливими. І тут нам Європейський Союз робить надзвичайно велику послугу. Це ті речі, які ми самі б ніколи не зробили, ніколи б до них не дійшли. Тому що зазвичай, власне, ті, хто борються з власне відмиванням коштів, є і організаторами найбільших схем по відмиванню коштів. Тому тут треба дійсно дослухатися до Європейського Союзу, з ними почати співпрацювати. Дякую. Я думаю, що вся країна точно до цього зацікавлена, хоче і точно буде рухатися. Дякуємо, пане Микола. Нехай стайні стануть чисті, нехай наш віз таки докотиться до кінцевої точки і щасливо докотиться. Мені дуже сподобалась ваша теза про те, що кулуарно вже вирішено сказати так Україні від імені ЄС, і що насправді ЄС не може нам сказати ні. Нехай це станеться якнайшвидше. Правда. Микола Давидюк, політолог, був з нами в ефірі. Дякуємо. Дякую. Ми доєднуємо до нашого ефіру Марію Мезенцеву, голову підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, а ще голову постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Марія, вітаємо вас. Вітаємо вас. Говоримо, наскільки щиро вітаємо героям слава. Говоримо про те, наскільки успішна Україна, наскільки успішно реалізує реформи, які рекомендовані ЄС, наскільки вона просунулася на цьому шляху. Дайте свою оцінку, бо ЄС вже дав, що 72% від тих семи рекомендованих реформ, вони Україною вже реалізувалися. Які з них ви назвете найуспішнішими? У нас є два треки роботи, які ми здійснюємо щоденно. Перший трек – це угода про асоціацію, яка почала діяти в 2015 році в повному об'ємі, політичному, економічному. Кожна глава, яка стосується екології, економіки, прав людини, гендерної рівності тощо, це відбувається щодня. Воно відбувається на рівні громад, територій, міст, селищ, областей, міністерств, Верховної Ради, Офісу Президента. Тобто це робота знизу до верху. Я можу в цьому ракурсі зазначити одну з найдієвіших і найуспішніших реформ України. Це була децентралізація територіальна і фінансова, коли міста, містечка, селища, райони, ОТГ отримали профіцитні бюджети, на прикладі мого рідного міста Харкова, через, звісно, збройну агресію Росії проти України цей рік не є показником, але з 2015 року по 2021 профіцит міста був бюджет міста був в постійному профіциті. Це дозволило мати фонд розвитку тощо, тощо. І так було по всій території України в багатьох регіонах. Що стосується таких прикладних речей, по сімох пунктах це другий трек нашого домашнього завдання, який ми отримали якраз в червні місяці по наданню статусу країни-кандидата. Тут у нас залишаються питання, які стосуються закону по нацменшинам.
Ми очікуємо комунікацію пряму з Венеційською комісією під час нашого перебування в Пар'є на квітневій сесії, що відбудеться буквально дуже скоро, і потенційну комунікацію з офіційним Києвом, коли Венеційська комісія може здійснити свій офіційний візит. Ми маємо на меті прямий відкритий діалог, адже питання нацменшин – це першочергово права людини. Рада Європи залишається нашим партнером, нашим надійним аналітичним центром, не побоюся цього сказати. І ви попросили мене ще позитивні приклади, адже закон про медіа, один з сімох критеріїв, був виконаний на оцінку 5 з плюсом, і в цьому допрацюванні якого нам якраз допомагала Рада Європи. Попередньо я чула, ви обговорювали закон про олігархів, ну тут... і питання і в Молдови, і в Грузії, подібні є тексти. Я зазвичай в своїх комунікаціях з партнерами кажу, що, на жаль, історія повернулася таким чином, що Україна є тією країною, де до сих пір ми маємо таких людей, які підпадають під розуміння олігархів. Так, ми можемо рухатися по тому питанню, які критерії ми визначаємо, і яким чином РНБО при головуванні президента ми можемо говорити про те, хто є, а хто не є, бо є або може бути олігархом. І, звісно, впливи прямі повинні перестати мати місце. Я думаю, на цьому треку ми зачіпляємо позитивні зміни в напрямку антикорупційної інфраструктури, яку і Верховна Рада завершила нещодавно, і ви знаєте, конкурси пройшли і фіналізувалися на такий важливий орган, як НАБУ, тощо. Ну, не забуваємо і Конституційний суд, судова реформа, ті речі, які в нас на слуху з 2015 року, але ми бачимо єдину величезну різницю. Це давайте трошки детальніше, пані Марія, хотілося про реформу Конституційного суду теж поговорити. З точки зору Верховної Ради, з того, що могла, що міг зробити парламент для цієї реформи, чи як ви вважаєте, чи все зроблено вже? Бо навіть перед цим... Ну, я можу сказати... Так. Бо так, навіть перед цим, наприклад, взагалі... пан Максим... Максим Джигун і пан Микола Давидюк в нашому ефірі говорили, що от якраз конституційна реформа, вона може бути, якщо успішно зреалізується, швидко зреалізується, вона може бути от поставити цю остаточну крапку в так Європейського Союзу для України. Так, я почула. Я з паном Миколою повністю згодна. Чесність судей і чесність судів забезпечать серйозну динаміку нашої стабілізації в державі. Ми будемо бачити титанічні зміни, звісно, в наших євроатлантичних аспіраціях, так і намаганнях, тому що ну, заявки подані, процес пішов, і ми продовжимо робити нашу домашню роботу. Але, ну, напевно, ми не знайдемо 100% населення України, які скажуть, що дійсно у нас всі абсолютно, вся абсолютно судова система є перфектною. Ну, ми знаємо з вами, що це не так. Чи є для цих змін політична воля? І це те, на чому я хочу ще раз наголосити. Є конституційна більшість під ці голосування. Це парламент. Є рішучість Кабінету міністрів. Є постійне лідерство президента Зеленського. І є вимога суспільства. Вона залишається. Тому що те, за що стоять сили оборони сьогодні, це не тільки наші території, які будуть деокуповані, але це і встановлення справедливості на всіх цих територіях, це будуть і багато позовів до судів. Звісно, що з цим треба впоратись. І нагадаю, друзі, більше 2000 вакансій, якщо я не помиляюсь, по всій території України, де судова система шукає професіоналів і молодих кадрів, які повинні поповнити цю систему. І сподіваюся, що це відбудеться найкоротшим терміном, коли в тому числі тимчасово переміщені особи, українці, українки, повернуться додому. Пане Максиме, погоджуєтесь?
Я абсолютно згоден з тим, що все починається із дрібних якихось низинних ініціатив, в тому числі оновлення судового складу, і в тому, аби було і законодавство виписано в потрібний спосіб і було інтегровано до європейських кращих практик. Оскільки ми говоримо, що ми прагнемо вступу до Європейського Союзу, то ми кожне наше нове законодавство, кожен новий законопроект повинні імплементувати вже в кращі європейські практики, аби це в нас не забирало додаткового часу на перероблення того, що було вже зроблено. Звичайно, що суди – це основа для того, аби і інші всі ось ці напрямки, до речі, кожен з них, він також залежить від незалежності українських судів і ефективної їхньої роботи. Ми розуміємо, що є величезна просто кількість зацікавлених осіб далеко поза владою, які б не хотіли, аби ці суди були чесними і вони були відкритими. І це величезний спротив. І попри війну, він все одно зберігається. Є величезна кількість інтересантів, які хотіли б вирішувати свої питання комерційні, корупційні, будь-які інші, через неналежну роботу українських судів. Але, попри все, система продовжує працювати. Ми розуміємо, що цей процес невідворотний. І головним гарантом того, що це буде завершено до кінця, є український народ, його прагнення жити в демократичному суспільстві, його прагнення інтегруватися до Європи. І, звісно ж, Збройні сили України, які сьогодні борються на Сході, на Півдні, на інших напрямках нашої країни задля того, аби вибороти для нас краще майбутнє. Пані Марія, як ви оцінюєте роль нашої боротьби, воєнної боротьби, протидії ворогу? Наскільки вона додає нам сил і додає нам балів в руху до ЄС? Ну, я би сказала, може, щось непопулярне і протилежне. У нас дуже багато сил віднімається боротьба, але вона надає більшої синергії, більшої єдності і більшого розуміння, що ця тисячолітня війна повинна закінчитися найближчим часом перемогою України і всього світу. І тут уже чітко ми розмежовуємо, хто стоїть на правильній стороні історії, хто ще визначається, такі країни є, а хто перетнув межу і повинні понести покарання в якості і спеціального трибуналу за злочин агресії, і за депортацію незаконно масово українських дітей в Міжнародному кримінальному суді, і за нищення нашої критичної інфраструктури, що теж є геноцидами, воєнним злочином. І, звісно, це мотивує ці доробки і перемоги наші спільні на шляху до справедливості, на шляху того, як Україна засяяла на весь світ, як весь світ дізнався про Україну з нової сторони, з новими можливостями. Ми, звісно, намагаємося це використати в самому позитивному сценарії, щоб було менше втрат, більше здобутків і, звісно, більше допомоги. Військова допомога продовжується. Ми чекаємо результати коаліції по літакам, це F-16 і не тільки, які чекають наші неймовірні пілоти і пілотеси. Ми також чекаємо, звісно, фінальних поставок по дальнобійним системам, по захисту нашого неба. Я хочу сказати, що харківські неймовірні дослідники і науковці мають певний доробок, який може захистити небо не тільки Харківщина, але й будь-якого регіону від різних типів ракет. Це ми. Пані Марія, технічні у нас проблеми. Гаразди невеличкі. Нещодавно голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив про те, що Верховна Рада вже виконала усі необхідні законопроекти, ухвалила з рекомендацій Єврокомісії. Як ви вважаєте, от з нами була тільки пані Марія, хотілося в неї ще запитати про це. Утім, ваше бачення, як парламент ще може стимулювати ці реформи, які необхідні для нашої країни? Чи їхня роль після ухвалення цих законопроектів необхідних, вона завершилась? Я вважаю, що ні, звичайно. Ми повинні продовжувати працювати в одному ключі з європейськими колегами. В першу чергу, Україна повинна прийняти законопроекти і зробити їх законами ті, які допомагають українському суспільству жити краще. Адже ми розуміємо, що в першу чергу це інтереси українського суспільства. Ні, ну слухайте, ми кажемо про, наприклад, напрямки, які є 7, та, по яких сказали, що вони є ключовими. Ми ж розуміємо, що це лише вершина айсбергу, що під ними є величезна кількість супровідних законів, які повинні
повинні бути прийнятими для того, аби власне 7 цих напрямків запрацювали в повній мірі. Але до того, що ну політичний процес він же ж динамічний і постійно з'являються додаткові потреби в покращенні діяльності тих чи інших сфер, і воно не обов'язково має обмежуватися якимись європейськими практиками чи пропозиціями. Тому це широкий спектр, який з'являється кожного дня, адже ми змінюємося, держава змінюється, потреби змінюються, і можливості наші також стають іншими. Пані Марія, тільки на обговорили заяву Руслана Стефанчука про те, що парламент України вже ухвалив усі необхідні законопроекти, які були рекомендовані Єврокомісією. Яка роль далі Верховної Ради у реформах, які необхідні нам для вступу в Євросоюз? Ну, наш комітет, один з найменших в парламенті, робить найбільшу роботу. Це комітет євроінтеграції. Ми продовжимо кожну законодавчу ініціативу українських депутатів проводити через призму відповідності угоди і всім директивам і регламентам, які існують в рамках наших зобов'язань. Це не кінець роботи, це продовження роботи. Я хочу зазначити, що комітет опрацьовує в тиждень близько 30-40 законодавчих ініціатив, потім вони голосуються в залі в двох читаннях. Ну і, звісно, це очікування на оцінку наших 7 критеріїв вже на кінці травня. Це здобуток українського парламенту, уряду і президенту. Насправді Єврокомісія хотіла дати нам відгук, так званий фідбек, тільки восени 23-го року, але слава Богу, ми отримуємо цей фінальний звіт і бачення наших зобов'язань вже на кінець травня. Це означає, що ми можемо далі рухатися по відкриттю перемовин до вступу і крокувати разом з силами оборони до дня перемоги, як я зазначила. Нагадаю, жодна з країн ЄС діючих не проходила вступ і виконання своїх зобов'язань під час повномасштабної збройної зовнішньої агресії. І нагадаю, що те, що Росія творила в Грузії, Молдові, Україні, Молдова і Грузія є вже Молдова, Україна є вже кандидатками. Грузія, сподіваємося, стане. Це всюди, куди зайшла лапа Росії. Але ми однозначно переможемо, і наші партнери в цьому нам допоможуть. Та сама Молдова, Грузія, вони зараз орієнтуються на піонера цього процесу Україну. Пані Марія, наостанок, сакраментальне запитання і відповідь на нього. То коли ж очікувати оцієї відповіді остаточної, що ми такі прийняті? Бо Микола Давидюк, наприклад, у нас в ефірі казав, що кулуарно це питання вже вирішено. Залишилось лише озвучити цю відповідь, коли вона може бути. У мене проста відповідь як парламентарки. Я вірю, що наступні вибори в Європарламент цього літа вибори, а от в наступні вибори 29-го року українські парламентарі будуть серед лав інших 27 членів ЄС. Отака моя відповідь. Дякую. Дипломатична відповідь. Дякуємо. Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, була з нами в ефірі. Ну, а ми нагадуємо, що в нас в студії Максим Джигун, політолог. Пане Максиме, давайте трошки більш філософське питання. Зараз у нас велика, насправді, є можливість зробити нашу країну кращою, навіть в умовах війни. От ви правильно сказали, що стимулює нас для цього Європейський Союз, підштовхує, вказує. Навіть якщо не орієнтуватися на вступ до Європейського Союзу, ці ж всі реформи, вони, насправді, от ви правильно сказали, покращать життя українців. Як зараз, наскільки зараз відповідальний момент, щоб не втратити можливість на краще майбутнє, і наскільки важливо, от знову ж таки, навіть оці 7 рекомендацій, про які ми говорили, наскільки важливо їх втілити? Я думаю, що вікно можливостей, так. Це встигнути в нього заскочити. Мені здається, що цю дискусію розпочав близько місяця тому український філософ і політолог Валерій Пекар, який написав матеріал під назвою «Інерційний сценарій подальшого розвитку України», що, власне, було би з нами, якби ми не продовжували і не робили надважливі речі зараз. Тобто саме в той час, коли в нас триває війна, і коли нам потрібно робити ті критичні зміни, аби не були втраченими наступні роки і роки після перемоги. І там, власне, все співставне із тим, про що ми кажемо в контексті цих 7 напрямків,
Це реформа судової гілки влади, це максимальне сприяння економічному розвитку через залучення підприємців і спрощення податкової політики по відношенню до них. Це й питання в боротьбі з корупцією в нашій державі. І найважливіша думка, яка мені видається, зараз має бути в голові кожного українця, це те, що якщо ми зараз, ось цей суспільний договір, який зараз формується в ході війни, в ході ось таких складних і драматичних подій в нашій країні, не укладемо, і якщо ми з одного боку суспільство, з іншого боку держава, не домовимося про те, що ми граємо за новими правилами гри, де ми викорінюємо корупцію, де ми не даємо хабарів, де ми переходимо навіть включно з тим, що за правилами вулицю, то якщо ми цього не зробимо, то в нас буде дуже багато проблем. І хотілося б, аби після завершення війни, після нашої перемоги, ми були переконані в тому, що ми ці роки зараз не втратили, і те, що нас чекає не тільки європейське майбутнє, але і шалений розвиток, тому що Україна, за оцінками і міжнародної спільноти, українців втратила до 30% нашого бюджету минулого року. В цьому році у нас 20% буде дефіцит ВВП, і потрібно це нарощувати, тому без ефективної діяльності цього не буде. Пане Максиме, ваша відповідь на запитання коли? Наостанок. Я думаю, що це питання залежатиме від багатьох, в першу чергу, політичних аспектів. І, власне, як я кажу, виконання семи пунктів, про які ми говоримо, воно не абсолютно не гарантує з одного боку наш вступ, тому що Європа може викинути додаткові рекомендації, але з іншого боку стабільна і чітка позиція України, наша наполегливість у питанні імплементації і законодавства, і партнерських відносин, і, звичайно ж, перемога у війні, вони будуть ключовими факторами у вступі. Тому мені хотілося б сподіватися, що в перспективі 2-3 років Україна точно буде членом Європейського Союзу. Дякуємо вам за цей прогноз. Максим Джугун, політолог, був з нами. Говорили про те, на якому етапі знаходиться Україна в русі до ЄС, в русі до членства в ЄС, що потрібно що зробити, що вже зроблено, на що сподіватися. Не дивлячись на те, що Україна поки офіційно ще не є членом Євросоюзу, ще й до війни в Європі було багато українців, а нині після повномасштабного вторгнення, на жаль, через війну багато з наших співгромадян були вимушені залишити свої оселі і переїхати для того, щоб шукати безпечне місце до країн Європи. І от тепер зв'язок із тими, хто нині був вимушений перетнути кордон в бік Європи, він стане дешевшим. Рада Європейського Союзу ось підтримала пропозицію приєднання України до зони вільного роумінгу. Як розповіли у Мінцифри, у подальшому, якщо в ЄС таке рішення ухвалять, українцям не доведеться сплачувати жодних додаткових зборів за користування мобільним зв'язком під час подорожей України ЄС, а мандрівники з Європейського Союзу отримають ті самі права під час відвідування України. З нами на зв'язку Тарас Стаценко, керівник з розвитку політики в сфері телекомунікацій Міністерства трансформації цифрової. Пане Тарасе, вітаємо. Отже, напевно, вже можемо це назвати таким роумінговим безвізом з ЄС. Наскільки він буде корисний нам тут внутрішньо і нашим українцям, які зараз перебувають за кордоном? Вітаю. Стосовно, якщо зазначити абонентів, то після приєднання України до внутрішнього безвізу роумінгу, як ви це назвали, українці зможуть отримувати послуги за доступними тарифами в усіх країнах ЄС. Більше того, будуть впроваджені додаткові можливості для захисту їх прав. Так, наприклад, про підвищення вартості за користування додатковими послугами у роумінгу буде запроваджене належне інформування. А зв'язатися з екстреними службами можна буде безоплатно. Стосовно наших операторів, то нашим операторам потрібно буде певним чином адаптуватися до оновленого законодавства, трохи змінити тарифні регулювання та технічно доопрацювати свої системи для відповідності вимогам ЄС. Усі українські оператори, в незалежності від того, яким користуються українці, відчують це здешевшення у спілкуванні з близькими, які знаходяться в Європі? Так, звичайно. У нас беруть участь у цьому всі мобільні оператори, і тому всі відчуються. Які наступні етапи можемо очікувати впровадження після цього здешевшення, після цього роумінгового безвізу? Можливо таке, що будемо телефонувати ну, по цінах, як всередині країни? Наскільки мені відомо, зараз також люди телефонують за зниженими тарифами. В наших планах, щоб
після вступу в внутрішній режим роумінговий з Європою, українці будуть вже на постійній основі мати ті ж права, що і європейські подорожуючі. Тобто ми на сьогодні ми очікуємо схвалення Комітету Асоціації Україна-ЄС у торгівельному складі цього рішення. Це має статися у травні. А далі вже буде 12 місяців для імплементації законодавства з боку України вже. І після цього ЄС здійснить оцінку виконання нами роумінгових зобов'язань. І після цього ми вже будемо підписувати рішення про вступ України в режим Roam Like at Home. Uh-huh. І після цього вже на постійній основі будуть ті ж тарифи, які деякі громадяни, які виїхали до ЄС, користуються зараз. Пане Тарасе, а ви маєте когось з абонентів, з рідних, близьких, хто зараз в Європі? Так. Як ви спілкуєтесь найчастіше? В який спосіб? Найчастіше користуємося месенджером, оскільки це простіший зв'язок, плюс інтернет, якість інтернету, як в Європі, так і в Україні, в принципі, дозволяє користуватися без проблем. Власне, так, за вашими спостереженнями, так робить більшість, обирає саме такий спосіб спілкування? Ну, якщо взяти статистику загальну, то з кожним роком ми бачимо, що так, процент зростає, все менше громадян надають перевагу послугам голосовим безпосередньо, все більше користуються месенджерами. Чому тоді роумінговий безвіз з Європейським Союзом нам так важливий, якщо більшість користується інтернетом? Дивіться, роумінговий безвіз – це не тільки про голосові, це і про інтернет в тому числі. Тобто, давайте детальніше. Все одно і українці користуються інтернетом мобільних операторів європейських в Європі. Так само європейці будуть користуватися українським оператором в Україні. Вони використовують як мобільний інтернет, так і голосовий зв'язок мобільний. Тому безвіз розповсюджується і на інтернет, і на голосовий зв'язок. Тому доцільність цього, я думаю, зрозуміла всім. Розкрийте секрети, над чим ще зараз працює Міністерство цифрової трансформації у сфері телекомунікацій для того, щоб покращити життя, якість життя українців, ймовірно, у зв'язку, знову ж таки, з повномасштабним вторгненням? На сьогодні ми працюємо також над певними вимогами до сталості, оскільки, я думаю, всі помітили, що в зв'язку з віялими відключеннями електроенергії відбувалися перепади по якості. Ми працюємо над тим, щоб цих перепадів було менше або звести їх до нуля. Крім того, працюємо над стратегією відновлення, оскільки на деокупованих територіях, зокрема, ми спостерігаємо те, що там українські телекомунікаційні мережі повністю зруйновані, тобто треба відбудовувати з нуля, треба надавати людям зв'язок, щоб вони тримали зв'язок з рідними будь-де і будь-коли. А як швидко вдалося відновити їх, зокрема, на тих територіях, які вже деокуповані? Можемо на прикладі Київщина або говоріть інший регіон. Як швидко вдається це робити? Ну, на Київщині взагалі можна сказати, що дуже швидко, там буквально декілька місяців, завдячуючи нашим операторам, вони всі включились дуже оперативно в цю роботу, тому тут можна казати про дуже швидку. Більш складна ситуація в тих районах, де ще продовжується обстріл, наприклад, на Херсонщині або на Харківщині, там просто ускладнені можливості, оскільки кожен день відбувається якийсь обстріл. Але, тим не менш, все одно наші оператори продовжують відновлювати. Так, можна сказати, що з кожним днем збільшиться і якість покриття, і загалом покриття на деокупованих територіях. Якщо приблизно, яка кількість деокупованих, звільнених територій все ще залишається без мобільного зв'язку? Ну, орієнтовно, можемо сказати, в залежності від регіону, якщо взяти деокуповані, скажімо так, Київщину, там Чернігівщину, Сумщину, тут від часу залежить, майже 100%. Майже 100% вже повернуто. Тобто тут всі користуються. Херсонщина, Харківщина, тут трохи складніша ситуація, оскільки там є зони ще бойових дій і знову ж таки обстріли, тому там десь половина, можна сказати, трохи більше половини. Залежить від ситуації. Харківська область більш, скажімо так, покрита, оскільки більше деокуповано, Херсонська область трохи менше.
Відповідно, там зараз зв'язок 50 на 50, чи як ми можемо його характеризувати? Харківській області більше, в Харківській області, в принципі, там більше 80%, наскільки я пам'ятаю, а Херсонська область так, десь 50 на 50. За вашими відчуттями і за вашими оцінками, де зараз в Україні найбільші проблеми зі зв'язком? Це окуповані території, очевидь. Так, очевидно, окуповані. Та ж сама Луганська область, там, де взагалі на сьогодні немає українського зв'язку. Українського зв'язку там немає? Ну, і там є лише зв'язок, який досягає з підконтрольних територій, там, якщо радіус базової станції дозволяє певним чином покрити, то туди він досягає. Але це дуже точкові штуки, тому не можна сказати, що там є покриття. Пане Тарасе, ви згадали, що Мінцифри готуються до ймовірних, наскільки я вас зрозумів, ймовірних нових обстрілів і хоче покращити або захист, або покращити той зв'язок, який може бути під час, пам'ятаємо, як було під час блекауту, під час повномасштабного, під час обстрілів. До чого хочете прийти врешті? Тобто, якщо така ситуація буде повторюватися, то зараз у вас на меті що? Щоб наприклад, українці взагалі могли постійно користуватися там мобільним інтернетом, пам'ятаю, з ним були проблеми, або хоча б для того, щоб не втрачався мобільний зв'язок. Розкажіть про це, як готуєтеся до ймовірних, бо ворог підступний, і можуть бути нові масовані обстріли. Так, погоджуюсь, що ворог підступний. Готуємось таким чином. По-перше, ми з оператором пропрацьовуємо, скажімо так, інструкції, певні алгоритми дій на випадок ситуації, які там, ну, повне відключення електроенергії, часткове і так далі. Тобто пропрацьовуємо варіанти, пропрацьовуємо інструкції, пропрацьовуємо те, як можна співпрацювати спільно держава і мобільні оператори, щоб проблемних питань ставало менше. Тобто готуємося повноцінно, як ми, так і оператори. Сподіваюся, скажімо так, буде, ну, це всі відчують. Якщо, не дай Бог, але, ну, будемо сподіватися. Будемо на те, сподіватися, що нас, ми підготуємося. Наш зв'язок, попри обстріли, підступні обстріли ворога, він буде таким броньованим, буде залишатися захищеним. Ми почали з новини про роумінговий безвіз ЄС. Давайте нею і завершимо. Чи не вплине оцей євроінтеграційний процес і рух до Європи, мобільного зв'язку, зокрема, він не вплине на внутрішні тарифи в Україні? 30 секунд, будь ласка, пане Тарасе, дуже стисло. Так, чи не стане нам усім тут внутрішньо дорожче? Я думаю, що ні, оскільки це не пов'язані процеси, внутрішні тарифи зовсім формуються інакше. Супер, це найголовніше. Дякуємо, пане Тарасе. Тарас Стеценко, керівник з розвитку політики у сфері телекомунікацій Міністерства цифрової трансформації. Ну, а ці 3 години з вами були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо, що довелися. Наш ефір триває. Надзвичайно, дякую.